Наталія Дзекар займається волонтерством з 2014 року. Розпочала допомагати і воно за покликом, напевне, душі. Коли треба було, в 2014 році згуртовувались всі і допомагали. І на сьогоднішній день продовжую це робити. Розповідає, була в зоні бойових дій на сході України, тому зараз працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Пакуємо посилку, яка поїде в Станицю Луганську до наших волонтерів, які в свою чергу роздадуть в сірій зоні діткам, які є, проживають там, на тій території, котра майже кожен день прострілюється, обстрілюється. Але незважаючи на те, життя там продовжується, і люди, котрі залишилися, котрі вірять в те, що війна закінчиться і вони будуть проживати на території мирної, вільної України, вони потребують нашої підтримки, особливо дітки. Наталія Дзекар двічі на тиждень висилає посилки на схід. Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій. Також волонтерка колекціонує шеврони. Вона вигадала акцію «Моя консультація – ваш шеврон». Колекція налічує 800 видів. Цей шеврон, до прикладу, приніс громадянин Сполучених Штатів, який має коріння Хмельниччини, сам родом з Ізяслава, має брата учасника бойових дій, а він проживає на території Сполучених Штатів і служить в їхньому війську. Має шеврони військових зі Швеції, Польщі та усіх військових частин України. Серед них є і власний. Дві неділі назад було відправлено з центру АТО близько 2 тонн речей. Не дитячі, а дорослі для людей, котрі є похилого віку, котрі є обмежені в пересуванні. Тобто там були і памперси для літніх людей. Відправляють на схід предмети особистої гігієни та медикаменти. Цього разу це тільки маленький кусочок, який принесли позавчора, ми зібрали в ящики, а ще є десь близько 500 кілограмів, які потрібно запакувати, перебрати і вже разом відправимо. Можливо, в п'ятницю поїде посилка. Додає, не вистачає мішків для укріплення бліндажів та будівельних скобів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.